Це перший поверх палацу Синявських, де розташовувалися жилі кімнати. І тут під час реставраційних робіт археологи натрапили на цегляну викладку. Ця цегла називається пальчатка, тому що на одному боці з них такі є канавки, які немовби пальцями проводили. Це була спеціальна технологія для того, щоб цегла міцніше трималася на розчині. Це підлога, що вона вичовгана. Тобто цегла гладесенька, по ній багато ходили, зрозуміло, тоді ходили воїни тут багато було, в них були підкови на чоботях. І все це засвідчено ось тут, в цій кімнаті. Розкопки на території палацу Синявських ведуть 10 волонтерів з 7 країн. Це студенти вишів. Їх у Межибужі об'єднав міжнародний волонтерський проект «Середньовічний бастіон». Зацікавлена в археології. Саме тому я потрапила на цей проект. Зараз закінчується майже другий тиждень нашої роботи. Наша група майже зі всіх частин світу. Є учасники з Мексики, з Турції, з Бельгії, з Франції. Також є українці. За стіною з іншої сторони фортеці ми відкопали глиняний різний посуд. Також там порцеляна була. І це дуже захоплююче. Окрім цегли, у палаці Синявських під час літніх археологічних розкопок знайдено 20 фрагментів кольорового пічного кахелю із символікою польського короля. І ми маємо тепер уяву, як були оздоблені кімнати, підлога кімнат на першому поверсі, і це буде використано при подальших реставраційних роботах. Ми її скопіюємо, ми її зафіксуємо, замалюємо, і коли ми вже будемо тут робити реставраційні завершувальні роботи, то підлогу ми будемо робити в такому самому стилі. На базі цієї кахлі буде відтворена піч 16 століття, яка буде прикрашати залу Синявських у відреставрованому палаці. І цегляну кладку, і кахельну піч у Меджибіському палаці Синявських планують відновити. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.